And now we have a hardline from Boleslava in Kiev, Ukraine. Привіт, я з України. Важко сказати і передати враження, коли війна йде в моїй країні. Україна є мирною країною і ніколи не перетинала зарубіжних кордонів, і ніколи не погрожувала нікому. Російські війська атакують Україну. Люди вмирають. Українські і російські солдати вмирають. Український народ не вірив до останнього моменту, що країна, в якій наші родичі і друзі, буде вбивати наших людей. І зараз це здається як поганий сон. Український народ змушений захищати свою незалежність і свободу. Велика подяка нашому президенту, нашому уряду і українській армії, яка захищає нас. Українці дуже вдячні всім країнам, які допомагають зараз. Велике спасибі уряду і народу Тайваню, Формоза, за допомогу Україні. Мені дуже приємно, що брати світі з Америки і Монголії телефонували і підтримували, і давали мені більше сили та впевненості у цей важкий момент. Моя мама живе в Херсонській області, де зараз є серйозна ситуація. Мій чоловік та я живемо в Києві. Я маю два котики-персони. Вони дуже грайливі, а де зараз, в цей час, вони відмовляються їсти. Вони не грають, постійно знаходяться біля нас. В нашому районі Києва і в Херсонському районі, де моя мама живе, немає руйнувань. Тут є вода, електрика і тепло в будинку, бо в деяких місцевостях все зруйновано. Я чудово розумію і відчуваю підтримку та захист майстра Чінхай. Величезна подяка майстру Чінхай за захист та допомогу не тільки мені, але й моєму чоловікові та мамі і найближчій вулиці, де ми живемо, і району, де живе моя мама. Важко знайти слова вдячності за все, що зробила майстер. Ми бажаємо улюбленому майстру здоров'я, наснаги у підтримці захисту світлих сил назавжди. Слава найвищому майстру Чінхай! Слава Україні! Богуслава з Києва, Україна! Brave Boleslava, thank you for your incredible heartline and for sharing how Master's endless blessing power keeps you and your family safe. We are deeply praying for you and your people with all our hearts. May God watch over you and benevolent Ukraine, Supreme Master TV team. P.S. Master has this uplifting reply to offer your beautiful soul. Dearest Boleslava, your words touch my heart so deeply. How courageous and noble your people are in the face of this incredible injustice. People are dying just for one man's insanity and lust for power. I too feel that it is a bad dream and pray for your people and you, my love. May God's boundless grace protect you and the gentle Ukrainians. No one wins in war. The only way to achieve victory of any kind in this world is through God's light. I am with you and your people forever. May the infinite blessings of the Providence bestow peace upon you and the magnificent Ukrainian people and bring a swift end to this senseless war. Don't go near a vegan. A saintly variant might be transmitted to you. We welcome your hotlines, stories and or cute loving animal people clips. Please send them via suprememastertv.com/hotline.